Скористатися безоплатною правовою допомогою можуть і діти, які стали жертвами домашнього насилля чи цькування у школах. Цього року у законодавстві відбулися зміни, які дозволяють скористатися цим правом. Це є окрема категорія громадян, які можуть звернутися до нас і отримати правову допомогу. Батьки будуть виступати представниками. Адвокати центру продовжують роботу і в напрямках кримінальних та цивільних справ. Це сплати аліментів, оплата встановлення факту народження чи смерті на окупованих територіях, відновлення виплат ВПО, доведення фактів роботи в шкідливих умовах. У місті Хус, де звернулася особа, яка була внаслідок ДТП, стала інвалідом першої групи і була позбавлена можливості вести звичайний спосіб життя. Суд прийшов до висновку, що все-таки і задовільнив розмір матеріальної шкоди. Один із популярних проєктів юстиції – це шлюб за добу та видача свідоцтва про народження у пологових будинках. Також з'явилася можливість подавати заявку на державну реєстрацію цивільного стану через веб-портал. У нас приєднані до веб-порталу вся область, тобто всі районні міські відділи ДРАЗ. З цією послугою скористалися 2484 жителя області. Ми створили онлайн-чат з питань державної реєстрації. В будь-якій куточці області може зайти людина на наш веб-сайт, зайти в рубрику «Онлайн-чат» і отримати відповідь на свої запитання. Це все в режимі онлайн, за 15-20 хвилин надається відповідь. Окрім того, юстиції краю проводять зустрічі з учнями та студентами. Нами було проведено різні заходи. Це було проведено 107 таких заходів, якими було охоплено приблизно 4,5 тисячі учнів та студентів. В Головному управлінні юстиції Закарпаття запевняють, що пріоритетним напрямком роботи залишається правова обізнаність громадян. Тому для кращої комунікації проводять виїзні прийоми, де громадян консультують з будь-яких питань.